Проблеми з податками і зайнятістю населення. На оперативній нараді голови облдержадміністрації Дениса Шмигаля міркували про те, як краще наповнювати місцеві бюджети. Зокрема, кажуть податківці, не секрет, що основним джерелом надходжень для казни є податок на доходи фізичних осіб. Та з ним, кажуть фахівці, є певні труднощі. Адже сплачується ПДФО за місцем реєстрації, а не діяльності. До прикладу, кажуть у ДФС, цю проблему помітно на Яремчанщині, де половина бізнесу зареєстровані в інших областях. Пропонуємо спільно і за підтримки депутатів Верховної Ради України від Івано-Франківщини надати пропозиції щодо внесення змін до Податкового кодексу. Це зараз на часі, з-за того, що зараз вносяться багато змін до Податкового кодексу, і врегулювати це питання. Прописати, що фізична особа є податковим агентом за місцем здійснення своєї діяльності. Крім цього, на думку фахівців, врегулювання потребують інші податки, як от туристичний збір та сплата за землю. Мовляв, місцева влада встановлює надто низькі ставки. Я думаю, що нам треба буде спільно з ОТГ, спільно з депутатами над цим питанням попрацювати. Звичайно, ми не можемо зараз казати, треба ставити максимальну ставку, але ставку треба ставити якусь більш-менш реальну, бо це є доходи місцевих бюджетів. Та не лише податки, але й кількість тих, завдяки кому вони надходять. Посадовці також розповіли про ситуацію із зайнятістю населення. Нині в області більше 8,5 тисяч безробітних. Близько половини – це люди з вищою освітою. В обласному центрі зайнятості запевнили, намагаються всіляко боротися з цим явищем. Один із способів – перекваліфікація. Ми зараз випустили, були адміністраторів, і є були люди, 4 чи 5 були з вищою освітою, які дали згоду навчитися і працювати у роботодавця. Більш конкретно, то ми працюємо під замовлення роботодавця. Люди вчаться 3 місяці, місяць вчаться теоретично, 2 місяці проходять практику на тому робочому місці, де вони працювали, і отримують посвідчення державного зразка. Також один із способів зайнятості населення – це кошти, які безробітні можуть отримати на розвиток власної справи. Одноразова допомога складає орієнтовно від 40 до 50 тисяч гривень. За словами посадовців, цих грошей недостатньо, тому проситимуть місцеву владу, аби долучалася до співфінансування таких ініціатив. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.